14 червня в Україні відзначають Міжнародний день донора. До свята вирішили приурочити святкове нагородження почесних донорів. Найактивніші донори отримали подарунки. Для мукачівців здача плазми – процедура нова. Тому серед місцевих жителів популярністю поки ще не користується. Плазма крові – це біологічна речовина людини, з якої в кисневому порядку виготовляють різні ліки, більше 100 видів ліків, і також є потреби, що переливають саму в різних видах і так далі. Сам процес заготівлі плазми дуже складний, починаючи від початку реєстрації донора, який на даному попередньому етапі заповняє анкети, обстеження, заключення терапевта, і потім тільки приступає до донації, якщо стан здоров'я його дозволяє. Одразу після здачі плазми вона йде на карантин та відправляється для обстеження на СНІД та вірусних гепатитів. У нас є карантинне відділення, де збирається при температурі до 50 градусів, мінус 50 градусів. А відповідно зразки відбираються і відправляються у Черкаси в централізовану лабораторію для виявлення інфекції. Якщо інфекція не виявлена, тоді плазма реєструється, відповідно упаковується і відправляється на завод-фракціонатор у Білу Церкву. Якщо виявлена інфекція, ця плазма підлягає утилізації. Потреба у донорській плазмі виникає у людей будь-якого віку з різними захворюваннями. Врятувати життя воїну та тим пацієнтам, які цього потребують, можна і в тилу, ставши донором плазми. Враховуючи ситуацію, яка склалася в Україні, Україна веде активні бойові дії на Сході, і наші воїни, Збройні сили України, яким завдячуючи ми сьогодні святкуємо День донора, потребують на різних етапах багато препаратів у крові, саму кров, плазму крові. Всі кошти, що накопичуються від донорів, які здають плазму на благодійній основі, у подальшому використовують на потреби військових. У нас є домовленість із прикордонним загоном для того, щоб ми їм придбали для їх потреб два прилади нічного бачення. І у подальшому будемо співпрацювати. У нас є 128-ма бригада, яка веде активні бойові дії. Будемо мати певну суму коштів, будемо з ними контактувати. Плазму крові можна здавати кожні 2 тижні, але це залежить від самопочуття людини та рівню заліза в крові. Обов'язково треба поснідати перед тим, як приходити. Це може бути якась вівсянка, макаронні вироби, такий легкий перекус, але на голодний желудок не обов'язково приходити, не можна приходити. За 3 дні десь треба дуже багато пити води, не вживати жирне, копчене, яйця, молочні продукти, тому що буде після цього не дуже якісна плазма, це називається хіліоз плазми. Перед донацією також слід за 2 години втриматися від куріння. Основні хвороби, які не дозволяють бути донором – це ВІЛ, гепатит, туберкульоз, онкологічні захворювання, будь-які види серця, хвороби органів травлення, бронхіальна астма. Людям, у яких дуже високий тиск, дуже корисно, тому що під час процедури йде такий деякий перепад тиску. Тобто і після донації завжди падає, він нижче. І людям, у яких завжди гіпертонія, краще здавати плазму. А так люди роблять це за бажанням, для допомоги. Дуже важливо поширювати інформацію про донацію серед молоді в соціальних мережах та показувати, що донорство – це не страшно. Сьогодні це дуже актуально, тому що у нас іде кровопролитна війна, і донорство може спасти життя багатьох людей, військових і також цивільних. Тому я вважаю, що ми, молодь, обов'язково повинні приходити здавати кров для того, щоб рятувати життя інших. Досвідчені донори діляться, що кожен здає плазму з різних причин, але всіх охочих об'єднує єдина ціль – бути корисними та привнести свій вклад в перемогу України. Це дуже корисно. Я чув, що із плазми виготовляють ліки, які допомагають і нашим військовим, і людям, які хворіють. На даний момент у мене вже 54 донації, і я вважаю, що це дуже корисна справа не тільки для себе, там для організму, це дуже корисна справа в принципі, бо потреби в донорській крові, вони постійні, вони великі. Привітати донорів прийшов і етногурт «Бабовка». Своїм чуттєвим та емоційним виступом вони підняли настрій усім присутнім. Верховино, Верховино, світку ти нам.
Здача крові та плазми завжди була важливим аспектом в системі охорони здоров'я. В період війни актуальність цих процедур лише зросла. Тому кожен, хто хоче хоч якось допомогти країні, може стати донором та врятувати чиєсь життя цією невеликою, але вагомою справою.